У хмельницького «Сокола» контрольні тренування перед міжнародним турніром з футзалу «Futsal Masters». 30 серпня команда від'їжджає до Польщі, де 4 дні боротиметься за медалі. Для «Сокола» це другий міжнародний турнір за цей місяць. Перший Кубок Свободи Хмельницькому він завершив зі сріблом. У клубі запевнили, врахували всі помилки і готові до нових матчів. Думаю, у нас немає ще просто досвіду, багато гравців у нас в команді ще молодого віку. Вони не всі розуміють, як треба налаштовуватися на гру, яким треба виходити відповідально. Команда «Ураган», якій ми програли в фіналі, вона більш досвідчена, багато досвідчених гравців. Вони і підказали своїй молоді, і ще раз наголошую, що вони давно разом грають, вони знають, як настраюватися на гру, як виходити впевненим. А ми трошки такі моменти психології пропускаємо, і вже в кінці, коли вже підходить завершення матчу, ми починаємо грати, але вже пізно. На турнір до Польщі «Сокіл» їде за покращенням ігрового рівня і задля психологічного загартування. Завдань виграти в команді не ставлять. Такого задания не було, там за перше місце мені нічого не говорили. Просто показати, проявити себе, посмотреть, на що ми способні на такому високому рівні. І підготовка якраз к чемпіонату, екстраліги. І побачимо, на що ми готові в цьому сезоні. Про поразку в «Соколі» мова також не йдеться. Кажуть, хочуть показати найкращий результат. Для цього обрали нову систему тренувань, готуються по-європейськи. У нас останніх 7-8 років надзвичайно тактичний став футбол і загубилася індивідуальність. Ми трошки хочемо повернути це все, тому що ведучі команди Європи в такому ракурсі вже десь працюють. Суперниками «Сокола» на груповому етапі будуть чеська «ЕРА-ПАК», італійська «Лоло Кафе Наполі» і польський «Рекорд». Найбільше хмельничани чекають на матч з італійцями. Там передбачається швидкісний футбол, дуже тактичний. Хотілося б проти них пограти, спробувати італійський рівень. Але, звичайно, і польська команда, і чеська вони теж не вступають, теж буде з ними цікаво, там теж є багато досвідчених людей, знаменитих. Загалом учасниками міжнародного турніру з футзалу «Futsal Masters» стануть 8 команд. Імена переможців будуть відомі 3 вересня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.